В Ужгороді відкрили бюст Мілану Штефанику. Саме його вважають фундатором словацької державності. Відомий політик, генерал французької армії, перший міністр оборони Чехословаччини, загинув у 38 років. Але ще протягом життя став відомий своєю принциповою позицією. Гаслом своєї політичної діяльності обрав «Вірити, любити, працювати». Ініціатором відкриття пам'ятника виступило словацьке консульство ще у 2013 році. Місце розташування теж обрали не випадкове – площа Томаша Масарика, першого президента Чехословаччини. Автор скульптури – Василь Роман. Науковець, дипломат, генерал Мілан Штефаник, як і немало інших діячів колишньої Чехословаччини, у складі якої входив наш край, залишив по собі добру пам'ять серед закарпатців. І сьогодні, вшановуючи цю неординарну особистість на українській землі, сподіваємося, що і Словацькі республіки, органи влади підтримуватимуть наші пропозиції щодо вшанування визначних постатей українського народу. При кінці Першої світової війни Штефанік брав активну участь у словацькому та чеському зовнішньому супротиві, і, зокрема, у створенні спільної держави чехів і словаків, частиною якої ініціативно стала Підкарпатська Русь. Для тодішніх підкарпатських русинів він був визначною та шанованою особистістю. І на знак прояву своєї поваги на Закарпатті було проведено збір коштів для заснування великого кургану Штефаніка на горі Брадло в його рідному селі –